Провести розслідування не завадило б і в урочищі Сагайдачного, що в Запоріжжі. Там розпочалися дивні підготовчі земляні роботи. Хоча раніше ця місцина вважалася рекреаційною зоною і землею можна було лише користуватись, що й робили місцеві дачники. Але, за словами людей, забудовники почали погрожувати зрівняти їх майно із землею. У ситуації розбиралася Маргарита Безбородова. Власники декількох дачних ділянок в урочищі Сагайдачного б'ють на сполох. Минулого тижня поруч з їхніми будинками почалися будівельні роботи. Вони стверджують, дозволів на роботу забудовник не надав. Більше того, грозиться знести будинки дачників. І вони убирають цю територію, очищають цю територію їхню. Я говорю, і тут будете вище вибирати? Так, да, і от ці домики наші. Показав на наші участки, от ці крайні, які ви бачите. Я передав, що у нас є законні документи, що у нас є, вони відведені, ми платимо взноси вже більше 15 років, а це ми купили, а некоторі тут вже 40 років. Люди розповіли, проти робіт на чужій приватній власності нічого проти не мають. Проте бояться, що будівництво розповсюдиться і на їх майно. За словами власниці одного з будинків, забудовник відверто їй погрожував. Почали розказувати, що, ну, ви ж розумієте, що зараз, потім дорога потрібна буде, дорога пройде по вашим домикам. Я говорю, як це по нашим домикам? У вас же є 32 участка, ми на це не претендуємо. А это наши участки, законные. Он говорит, ну, сегодня это у вас, а завтра приедут и снесут. Говорит, завтра могут ночью приехать, мы сюда приедем большими 70-тонниками и просто дома ваші уберемо. Один будиночок вже прибрали. Тимчасово дачну споруду мешканці Запоріжжя просто розчавили багатотонною технікою. Дідусь у розпачі. Каже, якби попередили, що будуть проводити роботи, він встиг би прибрати своє майно. Адже будинок тут стояв вже понад 20 років і раніше нікому не заважав. Більше всього розмущає, що хоч би предупредили і дали би, ну, неділю. Ми б за неділю тут би, що можна було, поубирали би, забрали би цей домик, він розборний. Тут не треба там кран чи що, можна розібрати і винести. А вони заїхали, поламали, притому схоже, що вони спеціально це поламали. Поки що забудовник відмовився від коментарів для ЗМІ з приводу будівництва. Мовляв, це його земля і розпоряджатися нею може вільно. І дійсно, згідно з даними Держгеокадастру, ця частина урочища Сагайдачного поділена на 32 приватні ділянки, у кожної з яких є власник. І жоден з них не є членом кооперативу. 12 років тому рекреаційну зону рішенням Запорізької міськради поділили та віддали під забудову житловими будинками типу котедж. Але для початку робіт все одно необхідні дозволи від міської влади. За даними Запорізького центру розслідувань, забудовник їх так і не отримав. В госреестре по строительству нет того, что ему давали какие-либо там погоджения на эти даже подготовительные работы. То есть то, что там сейчас происходит, ну, то есть, да, то, что по сути выравнивается участок от тех, кто там был раньше, это называется подготовительные работы. То есть дозволу, то есть добитости нет. Мэрия, опять-таки, то есть не давала, то есть там, ну, это называется дозвол на порушение объекта благоустрою, вот там такие работы. То есть ему тоже мэрия не давала. Это департамент архитектуры. Йому теж не давав містобудівні обмеження. До того ж, великим питанням є законність взагалі будь-якого будівництва поруч з електричними вишками. Чи дотримався забудовник безпечної відстані, ще необхідно з'ясувати. До того ж, право власності на землю не дає права погрожувати та знищувати чуже майно. Ми слідкуватимемо за розвитком подій.